Тепер перейдімо до ситуації на Донбасі, тому що я не дарма сказав про те, що саме Курахівський та Покровський напрямок найбільш активні до нього. До них найбільше уваги сьогодні буде. Отже, ще раз прописую навіть от безпосередньо на мапі пропишу цифри: 142 бойових зіткнення згідно з вчорашнім вечірнім зведенням генерального штабу, відбулося на усій ділянці фронту, з них 37 Стосувалися покровського напрямку, і 39 стосувалися Курахівського напрямку. Тобто, справді видно навіть по цій кількості бойових зіткнень, що окупанти перенесли основний удар своїх зусиль е після взяття вугледару на покровське спрямування. І вчора я навіть показував е напрямок е атак, які е проводили. Е Вік Максимільянівки росіяни на позиції нашої 46-ї окремої аеромобільної бригади, котра, вочевидь, вже потроху готується до оборони східних околиць Курахового вчора. Я говорив про те, що це була атака до 10 одиницями техніки в вчорашньому огляді. І вже після огляду в обід фактично з'явилося відео від нашої аеромобільної бригади з тим, як власне і відбувалося відбиття цього штурму за підрахунками. наших бійців, це було рівно 9 Одиниць техніки. Ну, тобто, як я говорю, до десяти зараз, от бачите, на відео дев'ять одиниць ворожої броні. Два танки, два БТРи і п'ять БМП. Працювали завчасно. Розвідка виявила висування росіян із своїх стартових позицій. І там же одразу на стартових позиції почала перегрівати. Ворожу колону, наша артилерія 46-ї бригади і бригади артилерійської, що там в підтримці є до наших десантників. Завдяки цьому лише виключно артилерійському ураженню чотири одиниці техніки було підбито ще тільки під час висування з в районах висування. Ну а далі вже під час просування по Максимільянівці, іншу частину російських бляшанок, яким вдалося доїхати туди, добували пілоти ФПВ та розрахунки протитанкових. Керованих ракетних комплексів. Ось така от історія. Але, на жаль, навіть на мапі Діпстейт, ви от зараз, ми повернемося. Конкретно ось цей крайній випадок ураження російської ворожої техніки побачити. І повертаючись до мапи Deep State, навіть можемо побачити, що справді, однак, на жаль, певні просування росіян в, по Максимільянівці в бік Курахового є. Я вчора говорив про те, що вся дорога від Максимілянівки до Курахового може стати однією з твердих трас до наступу окупанта на Курахове, бої за Курахове на Видноті, скажімо, це так. Крім цього, можемо зараз уже констатувати про. Покровсько-курахівський напрямок, що тут а, так само пена загострення ситуації фіксується. Тобто, ворог уже зараз переходить. Однак, не виконавши це, важливо зауважити, що не виконавши операції по захопленню селидового, яке продовжує відтягувати на себе шалені ресурси окупантів, особливо якщо говорити про південний район селидового просування зі сторони цукуреного та українська, тут окупанти, ну як свідчить наші бійці, не очікували на те, що буде такий. Відчайдушний спротив наших військ у селидовому і Селидова стоїть відбуваючись від клешніх окупантів, котрі спрямовані не лише з півдня, але і з півночі і зі сходу. Але ці клешні відбивають, відрубують, відрізають, і Селидова стоїть. Стоїть Селидова, значить, що продовжує стояти і напрямок на Покровськ. Не може відбуватися активна підготовка Росіян туди. Стоїть Селидова, це значить, що відволікаються ресурси від того, аби окупант не продовжував просуватися на гірник та курахів. Однак зараз, на жаль, є певні ознаки, ні, перепрошую, не таким ось таким. Такою фігурою буде малювати, але зараз на жаль є певні ознаки до погіршення ситуації. Ось у цьому квадраті, який я окреслив синім кольором нашого величезного і дуже важливого вузла оборони на шляху до Курахового противника, та й загалом на шляху їхнього просування на покровсько курахівському напрямку. Отже, яка головна загроза тут зараз виникає? Ви бачите, ось цю стрілочку, яка з'явилася нещодавно на вапі State, Я її повторюю з цукуреного південніше, південно-східніше, в бік Ізмайлівки та Новосилидів. На жаль, ось це висування противника. Знаєте, з акцентуємося на цьому районі. Це висування противника, воно е, теж вздовж дороги спрямоване на перерізання нашої логістики е, і вклинювання впивання в нашу оборону на дорогу між е, Новоселедівкою та Ізмайлівкою. Крім цього, е, ця стрілочка, як ми можемо чітко побачити, це є спроба заходу в тил до кого і до, до чого точніше? До гірника, до цього населеного пункту, який є панівною висотою Донбасу в цій ділянці, принаймні фронту, тому що його висота над рівнем моря складає 260 метрів. От гірник це справді така ну, гора посеред пустот, котрі навколо 260 метрів гірник, а те, що, ну Наприклад, східніше, то це 130-140 кілометрів. Перепрошую, не кілометрів, а 130-140 сто Ну, метрів. Тобто, ви собі приблизно можете уявити, що це про що взагалі йдеться, чому гірник такий важливий є для окупантів? Брати його в лоб надзвичайно складна ситуація, надзвичайно складна історія і трудозатратна, трудоємка історія. Тому окупанти вирішили його охоплювати клешнями. Зрештою, якби планували операцію наші бійці, то я думаю, так само би намагалися брати гірник, відрізаючи його від логістики, перерізаючи його фланг і роблячи просто там такий собі мішок та котел, а, і от власне цей рух. Росіян між Новоселедівкою та Ізмайлівкою є спробою зайти на західні околиці, створити західну клешню гірнику. А як ми на жаль бачимо останнім часом саме клешні кладуть наші великі вагомі населені пункти? Також цю 260-метрову гору на Кураківському напрямку. З західними Клешнями окупанти будуть намагатися проходити. Ну і східними так само є чітке чіткий напрямок формування такої, Клешні або бажання формування такої клешні після захоплення джеланного першого. Зараз фактично бої вже тривають на підступах до Зоряного, ну на напрямку жлане друге зоряне, і з подальшим перекиданням на інший берег річки Вовчої окупанти безсумнівно будуть намагатися зайти в зоряне для того, щоб перерізати логістику з півдня між гірником та курахівкою. І за такого сценарію ну, буде зрозуміло, що вкрай скрутним буде становище гірника, але це лише. Плани окупантів це лише теоретичні накидки, такі нотатки щодо того, що може відбуватися, або що відбувається, який е, ворожий план є. Наші бійці продовжують тримати е, гірник. і. Е, е, Ну, що буде далі, важко сказати. Прогнозувати я не буду. Але звісно, що ось такі створення клашнів вони позитиву, скажімо так, не додають, оскільки саме клашніми окупанти зазвичай останнім часом беруть наші великі вагомі пункти та вузли оборони. Ось це те, що стосується корахівського напрямку, і чому саме тут я думаю, що пояснив доволі доступно зараз найбільше бойових зіткнень з боку противника.